47-й будинок на вулиці Кедріна – малосімейний гуртожиток. Складається з 3 блоків і 321 квартири, був збудований 1982 року. 2016-го активні мешканці вирішили вийти з жилсервісу та створили ОСББ, розповідає нині член правління об'єднання, а донедавна заступник голови ОСББ Марина Руденко. Будинок, каже вона, був у вкрай важкому стані. Тяжело йому прийшлося. І от ми в течение 5 років с помощью, в том числе и бюджета участия, приводили его потихонечку в порядок, так чтобы можно было в нем жить. Такую плитку мы положили во всех 3 блоках, на каждом этаже по бюджету участия. Вот. Ну, сразу, вы же понимаете, сразу совсем другой вид. Были разбитые ступеньки, было все так неприглядно, нехорошо. После того, как положили плитку, сразу как-то захотелось сделать ремонт. У цьому будинку відремонтували дорожнє покриття і тротуари, ганки під'їздів, встановили пандус, зробили дах для підвалів і поновили труби. Загальна сума робіт – майже 1 000 000 гривень. Це ОСББ, вони подали 8 проєктів на бюджет участі, 6 з яких вже стали переможцями, вони вже реалізували. 6-й проєкт буде реалізований цьогоріч, якраз оце асфальтне покриття, на якому ми знаходимося, буде відремонтовано за рахунок бюджету участі. Ми самі останні з всіх побідителів, ті гроші, які у нас залишилися, там в районі 100 тисяч, це буде асфальтування. Співвласники будинків, які створили ОСББ, самостійно обирають, який з конструктивних елементів необхідно відремонтувати за кошти міського бюджету. Але є й невдалі приклади співробітництва. Вони переважно поза увагою і пресу на них не скликають. Тільки один невеликий приклад. Мешканці 12-го кварталу просять підрядника, який втілював їхній проект дитячого майданчика, поміняти неякісну огорожу. Вона прослужила всього 2 тижні і навмисно її ніхто не ламав. Поки що, пише авторка проекту Ольга Худа, відповіді нема, а департамент подальшим супроводом проєктів не займається. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов, новини 9-го каналу.